Малого Ангелика, який жив із своїми братами у небі, барс кортіло дізнатися, як то жиють долов люди. Червоне і руде стріхи з димлячими коменами вказувалися з білої засніженої країни. Ангел злетів ниже і звидаво накукнув через облак, в котрімся світило. Не розумів тому, чомся ангели не можуть зустрічати з людьми, забавлятися з ними або їх холем видіти. В голові мав повно геніальних нападів, а в своїм серці тільки ласки, щоб се о ню поділив цілком з кожним. Опатерно злетів на землю до одного з дворів і взяв до рук то чудне, біле, що припоминало небесне хмари. «Бррр, то є студене!» – скричав лем, що сніг проник через тепло, котре вижарував, і зробив смішну гримасу. «Наші хмари суть намного тепліше і краще», – замумротів і перелетів у дальшому розсвіченому обостю. Днука у великім каміннім козубі горів огінь і своєю жарою освітлював хижу. На стромику були не лем світилка, але і много фаребних папериків, котрі теж світили до ночі. Да що таке красне ще не видів. Дораз отворили двері, і у стромику прибігло 4 малих дітей. Ангелову душу заляв покій і мір, зато саму ніяк раз не хотіло вернути на небо. Довге минути позирав через облак і тішився в'єдно з людьми, кіца нараз jedno з дітей обернуло к облаку і малою ручкою указало на незваного гостя. Ангел то збачив і так се настрашив, že tako й вилетів назад на небо і понаглявся у небесній брані, аби се сховав перед людьми, котрого нечекано одгалили. Перейшло декілька років, декілька красних різдвяних свят, коли малий ангел тайно се тішив в'єдно з людьми, до кінця з ними співав і колядки, кіт стояли коло ялички. Аж до тоді, кіть прийшли єдно різдвяне свята, котре вшитко змінили. Малий ангел, лим що тма об'яла у своїм наручу цілу країну, злетів з небес і пристав на однім з дворів, котрий був даку збоком від других. Двір не був такий чистий, випрятаний, домик був теж спустітий, до кінця і днесь на святий вечір в облаку світить лим слабе світилко. Аж му серце завмерло. В хижці за облаком не є ніякий припараджений стромик, під котрим би були дарунки, до кінця там не горить ані огонь в козубі. Єдина свічка серед стола слабо трепотіла в тмі, коло ньої на столі були у флясці напхати зелене конарики, на котрих висіло єдно єдине ябко. Ніхто се не сміяв, ніхто не співав колядки. Коло стола сиділа стара жена з хлопчиком на колінах. Дітина гризла фалаток хліба, затля, що жена му тихо співала. По лицях малого ангелика почали стікати сльози. Було їх так много, що му змочили цілу тварь, але ангелик лим плакав і плакав. Знав, že sú на світі і худобні, і смутні люди, но ще ніде їх не видів зблизька, і не знав собі ані представити, як смутно і тяжко жиють. Настало рано, а з ним прийшов крутий мороз. Малий ангелик, веселений тівким плачом, не доказав уж розтягнути свої крила, аби се вернув до неба. І помале замерзнув. І кіть, хто знать, ці то не було од жалю пукнуте сердечко, котре скінчило його живот. З неба се дораз спустили легкі снігові влочки, котрі поступно прикривали тіло негибного ангелика. До рана на тім місцю, де лежало його тіло, виріс кряк білих груш. «Позирай, бабочко, позирай, яка красота!» – повів хлопець, як рано вийшов на двір. Ну як міг в землі вироснути і розквітнути такий красний кряк? А ніби їм на розум не прийшло, що вночі се на них позирав один малий небесний ангел, котрий, видячи їх худобу, гірко заплакав і загинув. З його горячих сліз виріс і розцвинув крячок в повній красі. Ангельське тепло, котре зостало в красних білих гружах, хранило їх перед морозом і вітром. До кінця і тот, хто одорвав один квіток, міг в своїх долонях чути приємне тепло.
Ангел дав худобній жені і їй внучатку дар, котрий вичарував на їх тварях радість. А що було найцінніше, ніхто в часі різдвяних свят не зістав смутної.